І про події за кордоном. Стрілець із Лас-Вегаса планував і інші атаки, вважають слідчі. У серпні цього року Стівен Педдок уже бронював номер із видом на фестиваль в одному з готелів Чикаго. А у вересні вперше у Лас-Вегасі. Після стрілянини чоловік планував утекти, а організувати масове вбивство йому допомагали. У поліції заявили, малоймовірно, що так багато зброї нападник зібрав сам. Зараз правоохоронці опитують людей, які знали Педдока.